Зараз наша задача – это боронить Украину, подрихтовать, накопить силы, вертаться в Беларусь, вызволять Беларусь. Коли б межі були чинні, сюди б приїхало б шмат білорусів. І зараз ті білоруси, які користуються можливістю такої, вони, які ті, які живуть, наприклад, у Східній Європі або в Західній Європі, Німеччині і інших країнах Європи, вони сюди масово зараз приїжджають. І зараз ми так само чекаємо нових білорусів, які сьогодні приїжджають до нас сюди. І плюс ще є багато заявок ще на інших білорусів, які так само хочуть воювати за Україну. Будемо так казати, тут дві категорії білорусів. Ось ті, які не будуть виступати в Україні, а є білоруси проросійські і ватнівські, яких зараз так само шмат у Білорусі. Вони пойдуть сюди. Тобто що тут не винуваті всі, будемо так казати. Ну, ось. Винувата та частка, ось Лукашівська, яка менавіта йде сюди. Тому реакція, ну ми ж будемо так казати, у Чеченії так само є і кадировці, а є вже і дудаївці. Ну, у нас так отрималось, що імміграція знаходиться зараз в Україні, вона буде воювати супроти режиму. Ну, режим засилає сюди війська. Спеці залишаються в Білорусі, а сюди їдуть зелені, яким будуть розповідати, що ви воюєте на території Білорусі. Ну, а Росія буде підливати мисліця тут. Сябри, ми вам тут ордено надаємо. Білоруси зараз масово їдуть воювати за Україну. Зараз ще є ну, шмат заявок з білорусів, які живуть на території іншої країни, які хочуть потрапити сюди воювати за Україну. Ну, тому казати, що ми винуваті, ну, для мене це не зрозуміло, по-перше, по-друге, це не є так. Бо ми не винуваті. Не винуваті білоруська нація, бо білоруська нація була завжди союзником України. Режим Лукашенки завжди був проросійським. І ще антинародним. Лукашенко і його функціонери ніколи не лічилися з волі народу. І тепер якраз таки відбуваються антивоєнні мітинги у Білорусі, які навіть не той, як були менавіта антиросійськими, а іншими менавіта супроти війни, супроти того, як білоруська територія уживалася у якості плацдарму для бойових дій. Ви тварі, ви пустили на нас, ви дали нам нож в спину, всадили. Для мене це було, ну, не то, що не зрозуміло, для мене це було образливо, ну, тому що, ну, ну, чому, і вони так, ну, на нас кажуть, коли, ну, у Білорусь прийшли не під цим стягом, не під бешеним білим стягом. В Україну прийшли люди, які завжди підтримували Путіна. І Лукашенко, і він став проросійським не зараз, і не вчора, і не позавчора. Несвідомий білорус. Ну, пробачте, Лукашенко був проросійським з самого початку, яким прийшов до влади. Це відали всі, це бачили всі. Ну, ну нашої вини тут нема. Пробачте, білоруси завжди, наша нація білоруська завжди була союзною нацією українською. Пробачте, хто був першим загиблим на Майдані? Михайло Жизневський, він був білорусом. Хто потім був загинув, так само і ОТО, це був Олег Черкашин, так само білорус. І ми маємо зараз ще 20 білорусів, які загинули в ОТО. І плюс ще коли 10 білорусів, які були етнічними білорусами, жили в Україні. Вони так само були білорусами. Вони не прийшли воювати за Путіна, вони прийшли воювати за нашу Україну. За нашу, бо вона не є нашим союзником, бо ми є союзними націями. Це завжди було. У мене нагода була проста. Я і так залишився без айчини, а тепер я ще й руйнуюся мій новий дом. Тому святий обов'язок кожного – боронити його. Бо немає інакшого вийсця, або зараз йти зі зброєю обороняти Україну, щоб потім визволити Білорусь, або потім вже не буде ніякої ні України, ні Білорусі. Тому треба зараз разом, плечо до плеча, стояти нам, білорусам і українцям, щоб захистити, щоб обороняти нашу незалежність. Я живу в Україні 14 років, як я вже казав, я тут вже 8 років живу. Но Україна для мене справді стала моїм домом другим. І коли зараз відбуваються такі дії, такі зухвали, як кажуть українці, такі нагли по спробі захопити, знищити Україну, знищити мій новий дом. Но тут навіть не повинно стояти інше питання, що треба робити. Час протестних мітингів і час, ну, Кирточок, він вже прийшов. Зараз час якраз братися за автомати і йти обороняти нашу вільну родину, нашу Україну і нашу Білорусь. Тому що, як я вже неодноразово казав, наші країни поєднані агульною бідою зараз, агульною війною, агульною проблемою.
Что тут сказать? На захист Украины. Как бы у меня были другие варианты, но я решил остаться тут, не ехать дальше. Потому что я понимаю, что и белорусы будут тут воевать, ну, отсиживаться негде. Я шмат, ну, шмат годов провел у турмах разных, укрытых. Как бы там страшно было. Не думаю, что будет тут нечего страшного. Ну, ось, ну, я еще раз повторюсь, тут сябры повторялись, что треба оборонять Украину, бо не будет Беларуси. И с группой мощных жаунеров, которые будут крутее всех жаунеров света, это украинские и белорусские. Поэтому я думаю, что хутко все станет на свои места, и Украина зрозумеет, что мы не враг, мы сябры.